Дослідили письмові докази у справі самопроголошеного міського голови Бердянська Олександра Сауленка, якого підозрюють в державній зраді. Під час сьогоднішнього засідання Жовтневого районного суду Запоріжжя розглянули інформацію, зібрану під час розшукових дій, з якої було знято гриф секретності. Звернув увагу саме на ті розговори, які сторона обвинувачення вважає доказом вчинення Сауленка державної зради. Це Сауленка, мер міста. Вчора поступила команда, щоб в 16:30 була інформація по здачі оружия. От у мене, щоб я акумулював, туди передавав далі там на отчет вище. І що ще момент? Тоже команда поступила от Багуна, що будемо собиратися раз в неділю. Я пропоную в суботу, так називаємо оперативний штаб. Це ви, я, МЧС, інспектор, силова частина. Суд буде давати оцінку усім доказам, навіть тим, яким ми услышали, і, можливо, для нас вони очевидні. Сьогодні судом закінчено дослідження письмових доказів. На наступне судове засідання прокурор забезпечить явку свідків сторони обвинувачення. Нагадаємо, за версією слідства, Олександр Сауленко підтримав агресію Російської Федерації. Також чоловік добровільно погодився на пропозицію окупантів обійняти посаду виконуючого обов'язки міського голови Бердянська. Судять його заочно.